Тематика ефіру залишається на рахунок капусти. Сьогодні говоримо. І на сторіночці у Фейсбук також просили долучити, щоб ви якось покоментували цю тему, залишили, можливо, свої думки і свої історії. Поки що у нас одненький коментар. Так, один коментар від Марини Лисової. Вона пише: більшість людей хочуть побешкотувати, коли хмільні. І сміється з таким смайликом. Ну, Марина єдина зробила добру справу, написала нам коментар про погані справи. Якось так. Приєднуйтеся, маєте ще змогу дописати. Ефір у нас ще триває, тому зачитаємо з задоволенням ваш коментар, якщо маєте таке бажання.